Чао, другарі, з вами Ярослава. Отже, напричем єдну веселу притчу. Вона се зові Апріл-Лілі-Лілі-Лілі. Отже, до вами свіття. Апріл-Лілі-Лілі. Калака два балона. Злетіли два суслона. А зарможе слон на крілі. Апріл-Лілі-Лілі. Медведь и Нойко нас били, и с нами все излюбили. С вами все ваши излюбили. Апрелили, апрелили. Маму не сокровели, а он да сусу зелили. А что сусу су зелили? Апрелили, апрелили. Два сынюско крокодила у гаражу код нас скрила. Что сусе там оскрил? Апрелили, апрелили. Ванди Малтик от нас били, и мы с моих почастили. Чим висто их почастили? Апрелили, апрелили. Думаю, вам понравилось. Подписывайтесь на мой канал. Пока.